Це двір у середмісті Сум по вулиці Рінська, 12. Вже більше 5 років розпадають мешканці багатоповерхівки, прибудинкову територію не ремонтували. І нині це суцільні ями. Моя дитина у ті більші калюжі купається, у них гуляються, то що одні калюжі, де не кінця грязь, все з коляски, грязь. За словами жителів будинку, вони неодноразово зверталися з проблемою до міської ради. У 2021 році по рішенню міськвиконкому було виділено на цю дорогу 1 200 000. З цієї суми зробили от 50 метрів тільки пішохідну доріжку. Остальні кошти, не знаємо, де вони ділись. Продовжити ремонт прибудинкової території тоді пообіцяли у наступному році, розповідають сумчани. Проте після початку повномасштабної війни все зупинилось. Було сказано, що перекинуть на 2021 рік. 2022 рік почалась війна. Де ті гроші ділись? Гроші то виділені були, а роботи ніякої не проведено. Так, питання такого характеру: де ділись гроші? Проблем, кажуть, люди, додають і вантажівки, які регулярно під'їздять до магазинів та закладів, які розташовані на першому поверсі. Щоденно тут по 4-5 фур, а й 8-10 буває розгрузка. Двор розбитий із-за цих фур. Ми обратились в міську раду, було послано письмо, в якому просили, щоб магазин «Кошик» розгружався і загружався з вулиці, з центральної вулиці. Звала машина до магазину, кажу, мені немає як проїхати. Вони подивились на мене, я стала на коляску на руку підняла і понесла далі. Все, вони не дають реакції, ні, нуль було. Мешканці будинку надсилали звернення до міської ради і отримали відповідь. Кількість великовагового транспорту у будні дні повинна знизитись, а у вихідні дні у дворі не можуть їздити вантажівки. Ми сподівалися, що так і буде. Ну, звісно, продовжалось так, як і раніше. Машини бувають стоять в ряд, нам просто негде пройти, особливо в зимнє время. Коли відремонтують прибудинкову територію, питання відкрите, говорять люди. На 24-й рік не заложено цей ремонт. Прийшло письмо, що 24-й рік не заложено. Там заложені другі двори, а наш двір не заложений. Мер приходив, все знімав, красувався тут. Обіцяв нам, що ми на слідуючий рік вам все тут зробимо. Нічого нам не зробили. Все на війну списують. А до війни таке саме було. Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС. Лише з початку місяця території прикордонних Сумської, Харківської та Чернігівської областей обстріляли близько 300 разів. Росіяни б'ють по цивільному населенню із мінометів, гранатометів, артилерії та іншого виду озброєння. Найбільше обстрілів припадає на Харківщину і на Сумщину. Ну і звісно, що окрім того, що вони намагаються поцілити по місцям дислокації або розміщення чи несення служби українськими захисниками, від таких обстрілів страждає і мирне населення, адже ракети, снаряди влучають і в цивільну інфраструктуру, в будинки мирних людей. Також у Сумській області продовжує роботу єдиний нині пункт пропуску на українсько-російському кордоні. Таким чином українці із тимчасово окупованих територій можуть потрапити на підконтрольну територію України. В середньому це може бути і близько 100 осіб, які за добу прибувають назад на підконтрольну українській владі територію, які були вимушені або виїхати, або слідувати з тимчасово окупованих територій для того, щоб дістатися до безпечної території. І в подальшому їм забезпечується перевезення в більш безпечне місце від кордону, і звідки вони вже можуть далі слідувати на територію України. На вихідних у Сумах сталося 12 аварій, 11 з них у суботу, коли в обласному центрі дощило. Водіям патрульні радять бути особливо уважними під час негоди, не перевищувати швидкість, користуватися ременями безпеки, їздити з увімкненим ближнім світлом, дотримуватися безпечної дистанції та не здійснювати різких маневрів. У сильний дощ варто зупинитися і перечекати негоду, але обов'язково при цьому ввімкнути аварійну сигналізацію.
Сигнал повітряної тривоги не заважає проводити на юридичному факультеті СНАУ повноцінні лекції. Навчальні аудиторії якісно обладнані в укриттях. Першокурсник Андрій Колодненко говорить, обрав спеціальність права, щоб професійно захищати порушені права людини. Мені дуже подобається навчатися, особливо якщо це очно, тому що дистанційно ти не відчуваєш цієї науки. Чому я обрав саме право? Ну тому що права людини – це, напевно, найголовніше, що є в державі, і ми повинні їх захищати. Я сподіваюся, що я буду допомагати тим людям, які постраждали від цієї війни. Каріна вже на четвертому курсі і поєднує вивчення законодавства з активною громадською роботою. Є головою студентського профбюро факультету. Я мріяла про це із 11 класу, вступала тільки на одну спеціальність, саме право у Сумському національному аграрному університеті. Після проходження практики в цьому році у Міністерстві юстиції, я зрозуміла, що це саме те, що мені потрібно. Це достатньо високий рівень. Коли ти приходиш студентом, ти бачиш саме цю всю сферу зсередини, ти дізнаєшся дуже багато нового. В рамках тижня права студентів-правників юридичного факультету СНАУ на свою гостьову лекцію запросила Тетяна Мироненко, викладач, кандидат юридичних наук, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Сумській області. Я викладач-практик, тому що за спиною маю 20 років прокурорського стажу. Я адвокат, але ж сьогодні в мене приємна робота, яка мені дуже імпонує. Тому що це захист людей, це представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. І я його представник в Сумській області, яка має на меті парламентський контроль, здійснення парламентського контролю за захистом прав людей. Офіс омбудсмена на Сумщині не дублює функції державних органів влади чи місцевого самоврядування, акцентує Тетяна Мироненко. І розповідає студентам про проблеми з порушенням прав людей, які набули масового поширення під час активних бойових дій, катування під час російської окупації окремих областей, захоплення в полон військових, вивезення мирних громадян і дітей з України на територію Росії. Наш секретаріат, наш уповноважений, вони переймаються питаннями і передачі військовополонених, і цивільних заручників. І, до речі, передача військовополонених під час воєнного стану і під час ще широкомасштабного вторгнення, яке відбулося, такого ще не було в історії. Завжди лише після завершення війни є такі делікатні ситуації, коли необхідно омбудсманам говорити, омбудсманам виступати саме тим місточком, саме тим ланцюжком задля вирішення позитивного вирішення до людських долей. На юридичному факультеті СНАУ 23 роки готують юридичних фахівців, розповідає декан факультету. І ключове, що знання законодавства викладають досвідчені юристи практики. На юридичному факультеті спеціальності право, міжнародне право, геодезія та землеустрій. І в цьому році вперше ми відкрили соціальне забезпечення. Також існує PhD права, доктор філософії, тобто це аспірантура. Навчається 650 студентів. Факультет має 40 співробітників, які в минулому і на сьогоднішній день це співробітники органів прокуратури, господарського суду, судді, адвокати. Протягом тижня права на юридичному факультеті СНАУ проходитимуть різні заходи, де спікери проводитимуть для школярів ознайомчі профорієнтаційні лекції для вибору професії, а для студентів, майбутніх юристів – дискусії і семінари, які стосуються вивчення правничих питань. Новини СТС.